7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Загалом попередньої доби бойовики 6 разів порушили режим тиші, атакували з гранатометів різних систем, стрілецької зброї. Під вогонь окупантів потрапили захисники Луганського, Кримського, Світлодарська і Зайцевого. З передової наш наступний матеріал. Добре били прицільно практично по нашій позиції. Світлодарська дуга, передова неподалік селища Новолуганського. Цю ділянку фронту утримують наші бійці Нацгвардії. І ворог тут не зважає на жодні угоди. З того боку гатять міномети. Стрілецькі бої – явище повсякденне. Попало дві осколочні, 82-ї. Одну ми бачимо, де приход. Тут сильно вкатана дорога, вона поперебувала кабеля. А друга впала трішки правіше. Яке там перемир'я? Бійці кажуть, супротивник застосовує такий арсенал, що після обстрілів залишає випалену землю. Окрім звичайних мін, бойовики б'ють ще й займистими снарядами. Та ні, тут того перемир'я. Ну, яке перемир'я? Не йде далі війна. Зажилася поляна, було добре полум'я, але була погода безвітряна, воно швидко потухло, правда, погоріло. 40% нашого поля. Може бути, гуманітарка під'їхала к ним, і вони чисто там завезли їм всяких приколів, і вони по нам їх, виходить, отрабати не пускають. Вогонь дістався й до позицій нацгвардійців. Хлопці витримали обстріл, здолали полум'я. А Олександру вдалося вберегти життя ще й побратимові. Герою командир вручає орден за доблесну службу. Для мене честь служити з такими солдатами, як ти. А для вас таким командиром, як ви. Дякую. Дякую за службу. Насич честю, хай гордяться діти. Слава Україні. Героям слава. Не розтірявся. Під вогнем противника зумів організувати погашення точок, вогневих точок противника, з яких вівся вогонь. Зумів організувати надання першої медичної допомоги пораненим. Зумів організувати, викликати групу евакуації і допомогти. Сам Олександр скромно розповідає, що лише діяв за інструкціями, коли противник підбив нашу вантажівку. Відкрив вогонь у відповідь з кулемета. Нам вдалося дізнатися про водія і його витягнути з підбитої машини, з боку підбитої машини. Із нагородою Олександр знову йде в окопи, адже ворожі атаки ніхто не скасовував. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Найбільшу за рік контрабанду бурштину виявили на польсько-українському кордоні. Про це повідомляє прикордонна служба. Понад 100 кілограмів сонячного каменю на майже 50 тисяч євро українці переправили на польський берег річки Західний Буг. Там їх і схопили. Крім того, ділки намагалися провести до країн ЄС 4 тисячі пачок сигарок на 13 тисяч євро. Контрабандистів передали українським прикордонникам. Пішов на каву, а опинився в лікарні. У Києві на перехожого напав чоловік із бійцівськими собаками, які гуляли без намордників. В Україні таке трапляється уже не вперше. Наразі власника тварин розшукує поліція. Більше розкаже Магда Кривов'яз. Із численними забоями та рваними ранами Микола Полікарпович уже п'ятий день у лікарні. Розповідає, зранку заїхав випити кави на зупинці неподалік від дому. Там і зустрів чоловіка з двома бійцівськими псами. На машині став попити каву. Коло заднього капота, це у бампера прийти, там стоїть вже цей з двома собаками. Я прийти не можу. Я йому кажу, забери, пожалуйста, щоб я ж пройшов. Що ти тут став? Машина, я з собаками своїми гуляю. Ну, я йому коротко почала один намордник, я кажу, це саме. А потім гуляєш, що тут вже люди. Між чоловіками зав'язалася суперечка, аж раптом власник собак, каже Микола Полікарпович, накинувся на нього із тусанами. Ну, він зразу мене вдарити, ну там чуть-чуть якось не попав, а ці собаки мені на руки. Коли я падав, так він не упав вже, то він там і ногами, і руками, і по голові. Лікарі кажуть, у пацієнта попереду тижні лікування. Поступив до нас з ранами середньої ступені важкості, з укушеними ранами нижніх кінцівок і забійною раною лиця. Це умовно інфіковані рани. Так що, да, як вони будуть заживати, від цього, як кажуть, його
перебування в стаціонарі може бути і подовжений. На зупинці, де стався інцидент, перехожі розповідають, господаря собак бачили не раз. Він вигулює, тут ходить собак. Він часто дуже це саме. Ну, він дуже агресивний. Навіть дворник от йому зробила замечання, говорить, убирайте після своїх собак. Так він його матюками обложив, да і все. Я не знаю їх породи, але такі вони, от, боксерські якісь такі. Без намордника завжди вигулює їх. У поліції вже відкрили кримінальне провадження і встановлюють особу нападника. Коли працівники поліції приїхали на місце події, на місці події був лише заявник та перехожі, які бачили цю ситуацію. Свідки були опитані. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125. Це умисне легке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає штраф або громадські роботи терміном до року. Проте в поліції кажуть, коли отримують більше інформації, стаття і покарання можуть бути іншими. Магда Краєс, В'ячеслав Фролов. Новини. Телеканал Інтер. Казкові будиночки, мишенята, ялинки, олені – все це з пряників. Ужгородців протягом 3 днів частували солодкими витворами мистецтва на фестивалі «Закарпатський пряник». І продавали смакоту на аукціоні. Весь виторг спрямували на доброчинність. Докладніше – наші кореспонденти. Ось цей будиночок Анна готувала майже 3 дні. У цій витонченій кухарській справі дівчина не новачок, утім каже, змайструвати пряничковий дім – робота доволі кропітка. Найважче скласти. Саме найважче це скласти. Кожна деталь окремо розмальовується і потім разом все скріплюється густою глазур'ю. А ось у цьому домі, розповідає майстриня Таміла, живуть добро та злагода. Їх разом із подарунками везуть у солодких санях дітям. Тут вони ще як між ялиночок серед лісу їдуть до своїх діток, яким планують розвести подарунки. Пряникове містечко в Ужгороді створюють місцеві кулінари вже 3-й рік поспіль. Цьогоріч на солодких вулицях понад 100 казкових будиночків. Усі вони лоти благодійного аукціону. Гроші з продажу передадуть на лікування Марійки Пенченко. У дівчинки вроджені патології внутрішніх органів. Найбільша кількість за 3 роки. Кошти від продажу всіх цих хатинок, вони всі підуть на лікування цієї маленької дівчинки Маші. Вона зараз знаходиться на лікуванні в Італії. На фестивалі діє ярмарок. Майстрині охоче діляться рецептами солодких шедеврів. Головним інгредієнтом цього є мед, звичайно, масло, і також ви додаєте там соду, цукор, звичайно, ви це все нагріваєте, воно збільшується в більшій масі, і потім ми вже, коли воно трішки остиває, ми додаємо меланж, і потім замішуємо мукою, і також, звичайно, це прянощі. Пряник на Закарпатті, розповідають місцеві знавці, десерт традиційний, медовий рецепт привезли переселенці з Німеччини. У музеях області зберігаються форми, якими користувалися 300 років тому. Страва ця була не тільки святкова, а ще й містична, адже пряники використовували й для ворожіння. Його різали на шматочки, всередині клали знамениті записочки або фігурки, і проводили гадання і на Андрія, і на Різдво. Усі будиночки пряникового містечка розпродали. Організатори сподіваються, зібрані кошти допоможуть Марійці успішно завершити лікування. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Червоні плавки, купальники і шапочки. Кілька десятків людей напередодні вийшли на вулиці Будапешта, щоб долучитися до 17-го щорічного забігу оголених Санта-Клаусів. Долаючи дистанцію, вони час від часу зупинялися, щоб станцювати, розім'ятися та почастувати перехожих солодощами. Попри зимну передріздвяну погоду, учасники забігу стверджували, що зовсім не відчували холоду. З одного боку, ми привертаємо увагу громадськості до різних проблем. Щороку ми підтримуємо якусь благодійну організацію. А з іншого боку, ми вносимо свою родзинку в передріздвяну метушню. Багато людей довкола кудись поспішають, а побачивши сотню Санта-Клаусів у купальних костюмах, починають усміхатися, фотографувати. І їхній настрій покращується. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.